Всім привіт! Привіт! Знаходимося на річці Південний Буг, на нашому одному із улюблених місць. Це вимостка знайомого, прям так сказати, хата на воді. Полюбляємо тут рибалити. Так, сьогодні задача у нас мінімум спіймати карася, а задача максимум коропа. Сьогодні у мене доволі цікавий новий рецепт макухи. Шоно з коноплею. Але спочатку закормимо місце під поплавочку та кивочок. У нас вже, мабуть, тиждень, дуже сильні вітра. Ну, бачите. Це просто нереально рибалити. Не знаю, як ми будемо. На велосипеді вчора на риболовлю їздив. То буквально аж здувало. Так, по закорму у мене горох, пшениця, перловка і пересипана смаженою макухою, отакими пластами. Тут поклювка буде настільки, як то поплавка не стане. Да, ти видиш, що як він кабутає. А це капець вітер. Ага. Дивіться, навіть закормити не можу. Оце вітрюганіще. Оце вчора їздив на риболовлю, одну плітку тільки спіймав. Просидів я 3 години. В іншому місці, тож на Бугу, нижче ГЕСа. То місцевий, то поняв буде. Ось таку вчора макуху зробив із пшона і смаженої коноплі. Робив по такому рецепту. Розігріти пательню, наливаємо трішки соняшникової олії. Далі насипаємо пшона. І смажимо на середньому вогні 15 хвилин, постійно перемішуючи. Так, щоб пшоно підрум'янилось. Далі просмажую технічну коноплю. Коноплю смажу приблизно 7 хвилин. Далі перебиваємо кофомолці. Відміряю 50 грам пшена і 30 грам смаженої коноплі. Макушатники буду робити ось такою формою. Добавляю мірку 70 грамів. Посилання на форму залишу в описі, кому цікаво. Затискаємо блищата, підігріваємо газовим паяльником. І отримуємо ось таку макуху. Виходить 6 брикетів з одного заходу. Трясогузочки встановлю. І дзвіночок. Так, трохи не так. Отак. Да. Ну, на 50% докинув. А що ти зробиш?
Щойно на цю вудку, кажись, була покльовка. Не знаю, на вітер похоже з однієї сторони, але з другої сторони аж натягнуло і повело. Непонятно. Ну реально, дивіться, таким вітром, то непонятно взагалі, чи покльовки є. Провіряти треба. Нічого не чую. Може маленький якийсь карасик, але карасик би навряд би вудку би посунув. А ні, наче щось впирається. Ну що там? Щось впирається. Не поняв. То нічого не було, тут почало впиратися. Чи я зачепив щось? А що це таке? Ну я не знаю, що це. Вечеря, Юля, вечеря! Вечеря? А ну, бережи. Це ж є соснастка, так? Да? А я вже думав клювака. А може вона і була, хто його знає. А де поплавок? Юля каже, поплавка немає. Є? Та ти що, де? Таранька, Йохане Бабай. А ти кажеш, не клювати не буде таким вітром. Подиви, дивись, яка гарна пліточка. Так, пліточка. Ось така, дивіться. Ну я б нещодавно був на риболовлі, то більше спіймав. Трохи більше було. Але теж гарно. На цю вудку щойно була потяжечка. Хочемо перевірити. Так, щось іде тяжковато. Мабуть, може бути риба. Так, що в мене тут, я точно не пам'ятаю. Треба буде подивитися зараз. Візьмеш пацакаю? Так. Да. Так, є. Все-таки була покльовочка. Так, завело воно. Я просто боюся, що зараз обірветься. Карасик. О, карась це добре. А дивіться, на що взяв. Це на макушатник. На макушатник взяв на попапчик. Перевірений робочий, 8 мм. Кукурузу не хочете. Бачите, гарний карась. Дивіться, який красень. Красень. Є! Та ти що? Диди, що робить? Ах! Юля, я карася спіймав на боковий! Нічого собі! Та ти бачила, що цю вудкою робило? Воно ж від вітру в дугу так вигинало. Я її двома руками такою, як дирина, тримаю.
іди сюди. Зачепився? Да, Паша, зачепився. Не упусти тільки. Кепку ти! Я не можу, диви, що будка робить, здуває. А що ти кажеш, кепку здувало? Тримай рибу. Карасик, боже, диви, що робить. Дивіться на цю будку, як вітер здуває. Я не можу її вдержати. Капець якийсь. Ой, ну що? Мармічка улетіла. Це якийсь капець. Диви. Мармічка отам. А ну на, попробуй. Тримай жутко. А ну такого руки візьми, потримай. Паш, я їм і стрі на ногах. Щойно колись була клювака зараз на фідер. Треба перевірити. Ой, да, є щось. Щось дергає. Бачу, клював? Бачу. Попляшчик відпускний. Що, зматуєш поплавок? Угу. А толку на мені нічого не видно. Диви. Карасик клюнув ще в Юлі. А такою волною навіть не видно, що там риба є. До який гарний карась. Угу. Я собі думаю, замотаю до вудочки. Замерзли, що капець. Такий холодний вітер. Юля взагалі, каже, сиру типу виходили. Я вже декілька мормишок тут урвав. Немає, не клює. То зараз вже помаленьку зматуємо вудки. Та й бачите, сидів карась. Взяв на макушатник. Це з крилем у мене був. Макуха з крилем. Я її трохи перетримав. Вона прям кирпичом. Але взяв, дивіться, карасик. На попав. А ну давай, Юля, перевіряємо слідуючу. Так, а тут у нас, о, бачите, а тут розмилось. Оцей макушок, що новий я робив пшоном, розмився. Але рибки нема. Хоча сьогодні крупненького карася він піймав. Що Настя каже? Настя каже, що ми, мабуть, когось. Думаю, зачепили? Да, може ще на тут. Да.
є. Бач, а я ж тобі кажу, що просто із-за цього вітра нічого не видно, божечки. Ти мені тільки що лящом дала карасьом. Ляща дала карасьом. Дивіться, який. Ні, ну карась тут класний, да? Тут реально, щоб не цей вітер, то б то, що треба було покльову. Але по погоді зараз ще гірше передають, Юля. Юль. Оце твоя риба Паша. Риба моєї мечти, так? Да? Да. Так. Юль, дивись, що у нас виходить. Стояли всі утки, так? Да? На трьох із них була риба. Да. А ми не бачили поклювку. Вітер. Я знаю, що я замерзла. Та я сам вже замерз. Хоча було жарко, що капець сьогодні. Якийсь холодний вітер прийшов. Ну що, глянемо наш улов сьогодні. Що ми за 5 годин спіймали. Хоча такою погодою... Дивіться, я вам скажу, на вечерю буде. Зараз висип, покажу. Дивіться, а карасик-то славний. Дивіться, який круглий. Юля, два карася мені, два тобі. Зараз приїдемо додому, посмажимо і з'їмо. Шикарні карасі. А от погодка, звісно, це капець. Ще таким вітром я, мабуть, не рибачив. Я перший раз таким, да? Вітром. Я більше не хочу. Не хочеш? Ні, ну вудку реально неможливо було з боковим кивком тримати. Але дивіться, кивочок показав, при такому вітрі він показував точно покльовки. Дві штуки я профукав, прям карась так хорошо вилажував, не підсік. А то одного карася я підсік. Лавсановий кивок, я думаю, геть би таким вітром не справився. Ну хто рибачив, той знає. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком. Дякую за перегляд. Всім пока. Пока.